Шановні одесити, на жаль, у зв'язку з погіршенням ситуації з COVID-19, Одеса з 23 березня опинилася в червоній зоні. У зв'язку з цим будуть діяти деякі обмеження руху громадського транспорту. З 23 березня рух громадського транспорту обмежен кількістю місць для сидіння. Також обов'язковим є масочний режим. Нагадую, що відповідальність за порушення масочного режиму несе особа, яка його порушує.